Наприкінці жовтня ворог знов завдав ракетних ударів по Запоріжжю. Тоді постраждав приватний сектор Комунарського району. Господар одного з будинків, пан Олексій, з жахом згадує ту ніч. Проте радіє, що ніхто з його сім'ї не постраждав. Близько 12-ї ночі був перший вибух, задрожали стіни. Діточок встиг покласти на підлогу. І це врятувало. Врятувало те, що вони були не в дитячій кімнаті. І слава Богу за це. Потім пролунав другий вибух. На щастя, вони встигли впасти на підлогу. І все, ви бачите це самі, що даху немає, вікон немає. Ну, стіни пошкрябані осколками. Все тріснуло, стеля і все інше. Одразу після підступного ракетного удару на місце прибули відповідні служби, аби допомогти постраждалим. Матеріали, необхідні для проведення робіт, було надано з міського резерву. Ремонтні роботи виконувала бригада робітників комунального підприємства «Запоріжремсервіс». Відразу після цієї страшної події дуже швидко відреагувала міська влада, приїхав мер Куртів Анатолій Валентинович, приїхав його замісник і дуже швидко відреагували, дуже надали швидко допомогу, ми отримали матеріал. Дуже хочу їм подякувати ремсервісу, який зараз відновлює нам дах. Ну і всім, хто мені допомагав, дуже дякую. На цей час комунальники продовжують прибирати будівельне сміття, проводять демонтаж аварійних елементів та дахів, ведуть покрівельні роботи, укріплюють перекриття. Попри пережитий жах, пан Олексій, чий будинок було ушкоджено, не має бажання виїжджати з Запоріжжя та планує чекати на перемогу вдома. Тільки в Запоріжжі. Я буду в Запоріжжі. Діточок так я вивіз після цього. Що трапилось, на жаль, вони дуже були шоковані, тому я вирішив не ризикувати далі. А я залишусь в Запоріжжі. Допомагають відновленню осель запоріжців і волонтери. Вони вже не вперше протягують руку допомоги людям, чиї будинки зазнали пошкоджень після ворожих обстрілів. Звернулися люди до мене, попросили допомогти кришу зробити. Плівку привезла проліска. ОСБ плити привезла міська рада. Зараз ждемо матеріал. Також наразі продовжується ліквідація наслідків ворожих ракетних ударів по багатоповерхівкам та приватним будинкам. Постраждав більше частний сектор, де були 20 об'єктів порушені, 6 кровель було повністю знищено. Учора ми завезли вже сюди 270 квадратних метрів. Кровлі сьогодні роботи розпочалися, ви вже були на об'єкті, бачили. Сьогодні після обіду будуть завезені останні листи, які будуть використовуватися для ремонту покрівлі. Також люди одержали учора від гуманітарну допомогу від організацій, які надають допомогу при руйнуваннях. Привезли пакети, привезли плити УСБ і в повному обсязі 82 вікна були постраждалі, 82 листи вони отримали. Сьогодні ми вже закінчили роботи відновлювані на 11 домах по багатоповерхівок. По периметру перший поверх повністю був закритий, тому що, ви знаєте, що є таке поняття як вандалізм, як воровство, на жаль. Тому всі роботи були виконані. Також люди були в повному обсязі забезпечені матеріалами, які потрібні при виконанні цих робіт. Люди отримали плити ОСБ та плівку. Ті, хто самі не в змозі зробити ці роботи, виконували роботи наш комунальне підприємство «Ремсервіс». Секретар міськради дав завдання і в повному обсязі ці роботи були виконані. Запоріжці впевнені, Росія – держава-терорист. Вона нічого не змінює для себе такими діями. Лише підтверджує свою руйнівну та вбивчу суть, за що неодмінно відповість.